Розуміємо, що ми досягнули вже доволі серйозних перемог. І най вам не здається, що можливо зараз, на цей момент, наші вимоги є невиконані. Але ми будемо стояти і будемо боротися, щоб це все було зреалізовано. Але крига скресла. Ну, по-перше, завдяки вам, товариство, завдяки нашій рішучості, послідовності, нашій боротьбі, 12 наших побратимів вже є на волі. Але ми від цього не є задоволені, бо ще 10 сидять в ув'язненні. Ми від цього не є задоволені, тому що в регіонах України, у Львівській, Тернопільській, Франківській, Волинській, Рівненській областях, Хмельницькій області відкривають кримінальні справи проти таких самих, як ми з вами, активістів Євромайдану, проти тих людей, які там, на місцях, піднімалися на боротьбу, і їх зараз хочуть ув'язнювати. Саме тому ми завтра будемо вимагати в Генерального прокурора негайного призупинення політичних репресій. Будемо вимагати, щоб всі були відпущені без будь-яких розмов, і усі кримінальні справи мають бути закриті. Тому що люди, які вийшли на Майдан, вони вийшли за правду. Так, товариство? Не заради своєї особистої вигоди, а заради держави і заради завтрашнього дня і перспективи. Другий момент. Ми вимагали покарання усіх злочинців, які топили тут в крові українців на Майдані Незалежності. Били палками по голові, топтали чоботями студентів, жінок, старших людей, журналістів потовкли, 41 чоловік. Та в світі такого немає. Останній раз стільки журналістів страждало під час конфліктів. Ще було в Югославії, але там була війна. А в нас нібито мир. Ні, товариство, ця влада Януковича оголосила війну проти власного народу. Тому ми приймаємо це і маємо перемогти. Хіба нам достатньо того, що звільнили Каряку, що звільнили Попова, точніше відсторонили від обов'язків, чи Сівковича? Нам цього недостатньо. Ми розуміємо, що ті, хто давали накази, вони мають бути покарані. Чому сьогодні не переслідується міністр внутрішніх справ Захарченко, по відношенню до якого ми з першого дня вимагали відповідальності? Чому уряд Азарова, який довів країну до зубожіння, до цього часу не пішов у відставку? Товариство, це є наші вимоги, які повинні бути виконані, і на них ми будемо стояти. Так? Оце важливо. Чому сьогодні не покарані безпосередні виконавці тих злочинів? Оті людиноненависники, які патиками били лежачих людей. Ці кадри зараз облетіли весь світ. І коли ми спілкуємося з різними послами, з різними міністрами, які приїжджають сюди з-за кордону, вони не тільки солідаризуються в нашій боротьбі за нашу з вами свободу, за нашу з вами гідність, але вони заперечують будь-які прояви насильства і звертають увагу теперішнього режиму Януковича проти, власне, застосування сили проти свого народу. Янукович їде в Москву. Наше завдання, ви знаєте, яке? Ми своїм стоянням тут, точніше своєю боротьбою тут, маємо дати чути на весь світ ніяких митних тайосних союзів, ніяких договорів з Москвою. Без дозволу громади нічого взагалі не має бути підписано. Ніякого повернення до кривавого, большевицького, комуністичного минулого. Янукович сьогодні це хоче зробити. Ми повинні своїм гуртом, своєю енергією, своїм патріотизмом не дати йому цього зробити. І, власне, в тому суть наших акцій протесту. Дуже важлива буде сьогоднішня ніч. Надважливою буде ніч з понеділка на вівторок. Адже Путін приймає Януковича не як царя, володаря України. Ви зверніть увагу, Янукович їде як той, який програв. Тому що він обіцяв Путіну, що на час візиту не буде тут ніякого Майдану і не буде тут ніяких протестів. А у нас з кожним днем збільшується і збільшується. Українська громада протестує, бо ми знаємо, за що ми йдемо.
Ми йдемо за свої права, за свою волю. Ми йдемо за справедливість. І ми з вами гучно скандуємо наші гасла. Банду! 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 А уряд Азарова у відставку! Відставка! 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 Ми, товариство, є єдині. Ми згуртовані. Ми велика українська нація. Ми є нація, яка заслуговує жити в нормальній, цивілізованій, демократичній європейській державі. Коли українець буде господарем на своїй землі, коли українець буде пишатися тим, що це наша земля, і ми будемо мати завтрашній день, європейське майбутнє і успішне завтра для всієї нації. Слава Україні, товариство! До перемоги! Дякуємо Олегу Тягневоку, шановні друзі! Сьогодні ми були свідками того, як тут були два сенатори, і демократ, і республіканець Америки. Кажуть, що зараз вони, чи раніше там, зустрічаються з Віктором Федоровичем, дають йому картинки, бо йому, мабуть, оточення не хоче показувати. Бо я пам'ятаю, біля мене стояв Джон Маккейн, і він просто в захопленні фотографував всіх людей, які тут були. Цей океан українського люду гарного. То я думаю, що, мабуть, принаймні він покаже цю картинку Віктору Федоровичу, щоб він не думав, що йому там сводки приходять, що тут якихось декілька десятків тисяч проходять, розумієте? Ну, це одно з дуже важливих моментів, все інше ви самі дізнаєтеся завтра і від нас, і від преси. Але наразі тут є ще один американець, але українського походження, з Нью-Йорка, Марко Симотюк, і ми просимо його до короткого звернення. Слава Україні! Я Марко Симотюк з Нью-Йорку, і ви знаєте, що сьогодні сенатори Джон Маккейн і Кріс Мурфі стояли на цій сцені і казали, що американці підтримують Україну. Зараз існують Евромайдани по цілому світі, в Торонто, в Чикаго. Я приїхав, щоб показати вам відео з Євромайдану в Нью-Йорку. Слава Україні! Зараз ми нам зроблять невеличку картинку, але щоб ми не сумували, водночас у нас тут є, потихеньку налаштовується дуже цікава група, яку я вам представлю згодом, але щоб ви не сумували, бойова революційна пісня від поета-композитора. Ну що, послухаємо пісеньок чи поспілкуємося? Як настрій, друзі, до речі? У нас розпочався досить серйозний сніжок. Добрий вечір, Майдан! Але людей на Майдані багато. Слава Україні! Слава! Ще раз представляюся, мене звуть Анатолій. Слава Україні! А, ви запитували, можливо, ведучого зі сцени. Якого саме ведучого? Котрий при мікрофоні тут чи на сцені? Разом! Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! А, до речі, поїхали. Передаю привіт Молдавії. Обов'язково привіт всім молдаванам, які нас підтримують. Вже три смски мені відправили, щоб я передав привіт. Вибачте, друзі, був трошки зайнятий. Ще раз привіт всій Молдавії. Дякую вам за підтримку. І знову перед тобою розмиті долі шляхи. Сіпивши руки до болю, вперед до мети. Вона не є за горами, ти лише її упізнай. Свої оголені рани ти знову кров розпивай. Іди вперед до мети. Іди вперед до мети.
жити для України і захищати свій край. Найвища честь для людини, про це ти не забувай. Забувай. Наступає час, разом станемо до бою, не зламати нас, нашу силу, нашу волю. Наступає час, разом станемо до бою, не зламати нас, нашу силу, нашу волю. Нашу силу, нашу волю. Слава героям Майдану! Слава Україні! Разом сила! Разом до перемоги! Ще одна пісенька коротенька про нашу революцію. Дякуємо, шановні друзі, деяка інформація від наших славних студентів, від нашої координаційної ради студентської, Младена Кочерець. Запальні студенти тут постійно з нами, давайте підтримуйте! Доброї ночі, молодь! Я тут побачила так багато дійсно молоді, яка стоїть за правду, за ідею, і вирішила скористатись нагодою. Я хочу дещо вам розповісти і, певно, запросити вас на одну подію.
Скажіть, будь ласка, ви любите, коли про вас говорять неправду? Ми теж не любимо. А коли про цю неправду говорять по телевізору на іноземних телеканалах? А що ми будемо робити? Ми будемо мовчати і терпіти? Тому ми завтра хочемо піти під інформаційне агентство РІА Новості, яке веде телеміст із Москвою. І хочемо заявити, що ми не терпітимемо неправди, яку подають російським громадянам про нас. Ми запрошуємо всіх об 11:45 зібратися біля консерваторії, і ми разом ходою рушимо до офісу РІА Новості. Ми передамо їм матеріали із правдивими сюжетами, правдивими відеоматеріалами про наш Євромайдан. І змусимо їх говорити правду. Ви підете з нами? Тоді чекаю вас всіх завтра. І гарного всім настрою. Розважайтеся. Дякуємо. Ну, ми не розважаємося, а гріємося. Це різні речі, правильно? Так, дивіться, роблю спочатку оголошення. Потрібні волонтери. Чоловіки, на нічну варту на барикаду, підходите в інформаційний центр на перший поверх профспілок. Хлопці, ви розумієте, ви нам потрібні. А як треба захищати, зараз вам розкажуть інші наші захисники. Ходіть сюди. Значить, він так, швиденько співає українською шматок пісні і потім іде вас вести на захист барикад. Доброго вечора всім. Я щойно мав 2 хвилинки часу поспілкуватися з організатором студентського страйку. Шановний, я не знаю, як вас. Толік мене звати. Толік, візьміть, його прив'яжіть. Чуєте? Зачекай. От його прив'яжіть до пенька, і пенька повість. З вами. На вісу. Вони вас захистять. Він буде... Повірте мені. Він буде... Пеньок на вісу, щоб... Ні-ні. Я буду забити, чекай. Ні. Зараз я зроблю. Значить, я хочу виконати українську пісню акапелу. Вам не в ту сторону та й тягнув. Туди, ось диви. Так. Отак, отак сюди зараз, якщо натягнути, воно буде тримати. Дай на якусь поліняку, щоб забити цього кілка. Візьміть, прив'яжіть пінька до духу. Так, ще, вибачте, ще хотів одне сказати, що, можливо, багато з нас не вміють говорити красивих речей, як політики, але ми виконуємо кожного дня і кожної ночі свою роботу, те, що ми найкраще вміємо. Камеру виключити, захищати знов людей, судити. І дивитися на Майдану, щоб тут не було насильства. Не буде нічого. Вибачте, я не можу багато займати часу. Я вийшов ненадовго. Ми і так поза графіком пішли. Так що вибачте, будь ласка. Вибачаюсь, так що також вперед, те, що гарно виконую. Ні, на лісу, так, от судово, знам на той, на лісу, да все. Просто пеньок, звичайно, є зерно. Так що вибачайте наперед. Може, в той пеньок забити те, що ви маєте? Місяць на небі, зірки сяють, човен по морю пливе, човні дівчина пісню співає. Так чує серденько мре, що в ній дівчина пісню співає, а козак чує серденько мре. Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми зустрілись, та й трошки намет почав завалюватися, довелося підремонтувати.
Зійшлися знов, як ми зустрілись, та й розійшлися. Тепер навіки зійшлися знов. Спасибі, дякую. Ми завжди з вами. Вірте в нас, як ми віримо в вас. Бачите, які серйозні вояки там його побратими. Хай захищають нас. Дякую. Шановне товариство, а тепер дивіться. Духові інструменти є, соляра, гітара є, басуха є, барабани є. Польський прапор є. Це така суперкласна банда, польська банда не та, а джаз-бенд банда. Дестиляція Польща! Дистиляція. А що то є дистиляція? Ска-музик. Буде ска-музик. Ска-музик передбачає, що ви маєте рухатися, танцювати і казати «Україна, Польща! Перемога!» Добрий вечір, Майдан! Ще не вмерла Україна. Kochani, my nie gwiazdy, my nie politycy, my przyjaciele. Rozgrzejcie się razem z nami, poruszajcie się trochę. Thank you.
Чепон! Nam też! Kolejny utwór dedykujemy wszystkim tym, którzy są tutaj od samego początku. Яким нас дивляться, ваші друзі зараз виступають зі сцени. Класна музика, мені подобається. Взагалі супер. Trochę jeszcze więcej? Jeszcze musimy się rozgrzać, wiem. No to spróbujmy. Dobry wieczór, Zoja 54. Rady, że ty znowu z nami. Opa! Pierwszy raz baczę takiego zapalnego klawisznika.
чекаємо. На вашій самодобі людина сочить за шансходи. Більше не зрозені костюми, годіни світу. У людей самоходах чітять спокійні сатвіру. Біловичну спасник, не слухач музилістю. Тренуся розлічні шістьо. Стіп взагалі супер. Naszego kraju. I muszę wam powiedzieć szczerze, zazdrościmy wam tej jedności, jaką macie. Jesteście wspaniali. Chcieliśmy wam teraz zaśpiewać i zagrać utwór o naszym mieście. Strefa miejska. Класні хлопці, я з вами погоджуюсь. Автобуси не стоять, все, що тобі вже. Ще ще 1 година, кочі не зустрічать річ. Вруги, діче, в автобусах.
są sierodacy. Czas na tańce, wódki, picie, burny w dyskotece. Kilku gości skończy wieczorem medycznej opiece. Złamane na pobicie i rozcięcie głowy. Wszyscy zatrzymani dzisiaj noszą strój sportowy. Piątki często wynaszą są spod znaku walki. Z jednej strony chłopcy z Hena, z drugiej z Libanki. Klawisznik znik kudyś. Kolejny utwór jest o typie. Każdy zna jakiegoś typa. Gorzej jak te typy decydują o tym, jak wygląda nasze życie. Obyście nigdy nie mieli takich typów. Thank you.
może mu zasadzić kopa. To kiedy bym pił, ja to pił, no i ty nie pił, pił cię na kasę, nigdy nie wyjmie. Zrobił ci grypie, możesz polegać na typie, trudno, czy umyta ważna jest obecność typa. Ty, to meno, ty, no chłopa, ty, co ty, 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 to meno, ty, no chłopa, ty, co ty, ty, to meno, ty, no chłopa, ty, co ty, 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 to meno, ty, no chłopa, ty, co ty. Zastanawialiśmy się nad tym utworem, bo jego tytuł to Futka, która jest i dobra, i zła. Posłuchajcie sami, ocencie. To utwór specjalnie dla was! Namówił mnie na to mój serdeczny przyjaciel. Ogląda nas teraz, jak pewnie pół świata. Tyle osób jest z wami. Majdan. Ciaka. Yo, yo, ho! Давно запитують нарешті і наважився. Я скажу посилання своє на свою сторінку в Фейсбуці. Давайте з вами френдитись та будемо спілкуватися. Abyś sam nie mógł chodzić. Jeszcze dymią kominy, produkują spaliny. To już wszystko pracuje, pracuje i truje. Bo im tylko o to chodzi, abyś sam sobie szkodził. Abyś sam nie mógł myśleć, abyś sam nie mógł chodzić. Pracuje, pracuje i truje.
попереджаю тролів, навіть не намагайтеся тут вижити. Ви все одно будете знищені. Тому краще не витрачайте свій час. Також повідомляю всіх, що на другу годину ночі об'явлено загальну мобілізацію Майдану. Чекаємо на гостей, тому кияни, підтягуйтесь, не будьте байдужими. Що буде о другій ночі, ну, теоретично чекаємо на гостей, побачимо, правда чи ні. На другу ночі об'явлено загальну мобілізацію Майдану, чекаємо на гостей. Все-таки, ми знаємо всі, що 17 числа наш гарант від'їжджає до Росії, і він обіцяв Путіну, що Майдан не буде досягнути. Ми цілодобово з самого початку Майдану, тому трансляція буде йти цілу ніч, ну якщо не будуть намагатися заглушити, звичайно. У нас дуже часто бувають проблеми з інтернетом, починає падати, намагають глушитись, нам доводиться перемикатися на інші лінії. Попереджаю, хлопці, якщо ви будете нас намагатися глушити, то в нас відразу глушить 5 ліній. Сам не мог вышли, сам не мог уходить.
Brawo Majdan! Brawo Ukraina! Bracia i siostry, Ukraińcy! Дякуємо! Дистиляція! Дзінькуємо! Дзінькуємо! Możemy sobie zrobić z wami fotkę, zdjęcie teraz? Tak, stale, a wy z tego boku będziecie ich witać. Oni staną, żeby widno było tak, oni przysiądą i pokażą u Polsce, jak gładko tu w Ukrainie. Який прекрасний тут народ засніжений. Нагорний, ну той гурт, який виступав тільки що, він був з Польщі, тому він привітав поляків, ну це природньо. Так, до речі, пройшла інформація, що сьогодні вночі знову можливий штурм, ну якщо вони взагалі, в них нема клепки в голові, то можливо вони на це й наважилися. А, тому якщо є кияни, яким завтра, слухайте, можливо не на роботу, краса, або є вільним, підтягуйтесь на Майдан, нам потрібна буде ваша допомога. Потрібно втримати Майдан до 17 числа, вже 17 числа Віктор Федорович їде в Росію на перемовини з Путіним. Вже такий сніговичок-боровичок. І всі тут зі сцени розповідають, що він обіцяв, що до 17 числа ніяк жодним Майданом навіть і пахнути не буде. Дякуємо! Трофейний! На пам'ять! Шановні друзі, що там ще? Шалика бери, щоб не замерз. Дивися обережно, тільки не впади вниз. Якщо в когось є посила, у когось є якась інформація, шановні, що стосується, друзі, Майдану, то вкотре нагадувати. Все, я хотів би, щоб ви писали мені на мою сторінку у Фейсбуці, зараз скину посилання. Несіть до центрального штабу. А якщо загубили, час від часу туди звертайтеся, щоб можливо знайти. Пенсійне посвідчення Андрюшко Світлана Григорівна. Ну от дивіться, навіть свідчення про те, посвідчення прошу беріть, якщо звернуться, то зараз віддасте, ні, то в штаб віддаємо, якщо відразу ніхто не реагує. Але від того, які ми маємо посвідчення, паспорти студентські, свідчення є те, що тут справді люди різного покоління, різного віку, різної професії, з різних міст приїхали. Ми вже тут читали, які тільки селища немає в Україні, знаєте. Оце мені подобається Ширяївський район, село Коноплянка. Це ж треба таке в Україні? Дніпропетровська область, слухайте, ну це ж цікава область. Що сказати? Ну, хотілося би почути, як проживає наметове містечко на Хрещатику. Всі сплять чи що там роблять? Зарянка 86. А що ти хочеш, щоб я прокоментував? Молодці! Так. Зараз трошки стихне сцена. Там уже в тій йолці зробили хату теплу чи ні? Зробили? Добре. Треба її ще закрити. Я не бачу там запитань в чаті, тому не маю сенсу нічого коментувати. Так, як там біля стели нашої справи? Громадський сектор там активний, ідейний. Все нормально, так? Добре. Так, як наша барикада з Інститутської там? Шановні! Нічого, скоро прийде вам підмога. Ну як підмога? Ротація. Ротація потрібна, тому ми звертаємося до чоловіків, щоб зверталися в центральний штаб на перший поверх.
профспілок записувалися, оскільки ви розумієте. Ми з вами повідомляли. Васьок 2010. Чим допомогти за кордоном? Грошима. Це єдине, чим ми вам можна допомогти. З 11 до 2 одна частина людей. З 2 до 5 інша. Оператор за камерою. Ну, можна побажати вам також спокійної ночі. Але якщо ви про те, що я спати буду, то спати мені не доведеться. Слава Богу, білий день. Ми всі будемо бачити. Альфа-патріот, інформація завжди що варто з різних боків надходить досить різна. Роботою, але бути тут в ці дні. Я вимушений ще раз вам сказати, шановні, що... Тому важко сказати, будуть вони підтримувати Майдан чи ні. Що в нас сьогодні, звичайно, святковий дещо настрій. В нас були поважні гості, в нас були прекрасні громадські діячі, в нас були представники усього духовенства України. Насправді великий люд, і десь ми відчули, що є перші перемоги. Це важливо. Але в таких випадках завжди буває, що цим може скористатися. Справа в тому, що людей дуже багато, і в принципі всіх контролювати досить складно. Нечисть. Ви знаєте про те, побачивши нашу кількість, і те, як ми мирно, не піддаючись на провокації, не йдучи нікого там громити і все інше, слухаючи неймовірно гарну музику від наших музикантів, Європейська площа розійшлась. Вони роз'їхались і зрозуміли, що з нами змагатися у цьому неможливо. Неможливо, знаєте, передусім чому? Тому що тут всі зібралися за ідею. Їм же ж треба там заплатити за те, що вони там цілий день, розумієте? А це, якщо велику кількість зібрати, це чималі кошти. Потім їх треба нагодувати, їм же там ніхто не буде приносити, і вони самі собі не організують. Так, як в нас тут. Нас люди тут і пожертви роблять. Люди привозять консервацію з собою, роблять все, щоб протриматися, і не чекають, що раптом хтось там їй ще й за це заплатить. Тут люди прийшли. Good morning, good evening, good night, everyone. We are starting our live stream in a few seconds. It's almost midnight right now in Kyiv. It's beautiful snow over here. And we propose you to start this live stream with a national anthem, which will come in a few minutes. So stay tuned and see you in a few minutes. А справедливість буде, коли при владі не буде злочинців. Так чи ні? Тому зараз цих два дні, вони теж для нас дуже є вирішальні. Ми маємо невеличку надію, але от саме такої кількості до Тараса. Тарас, ти мені прислав повідомлення, була, але чомусь я його не можу прочитати. Продовжуй, будь ласка. Бо Тарас Шпак. У вівторок зранку буде знову сесія, і буде спроба зібрати підписи про відставку цього уряду на чолі з Азіровим, і там, де є такий пан, як Захарченко. Тому ви розумієте, що ці дні дуже важливі. Ми знаємо, що ввечері при нельотній погоді чи прильотній, не знаю, яким чином, мають доставити Віктора Федоровича до ВВ. От, тому... Шановні друзі, ми не розслабляємося. Ми розуміємо, що зараз дуже важливі ночі і дні. Вони робочі. Тому всі, хто приїхали, ще протримайтесь трішки. Потім, якщо буде затяжна історія, будете їздити ваші друзі, колеги, тут запитують, чи антимайдан розійшовся. Так, антимайдан розійшовся, до того ж його в народі прийнято називати не антимайданом, а алкомайдан його називають. Хотілося б вирішити це якнайшвидше, але якщо треба, то ми вистоїмо ще і Миколая, і Новий рік. Так чи ні? Андрійко, 13-12-81. Слухайте, як ви це все дружно що зробили. Що стосується 223-го округу, то в інтернеті все є, подивись, будь слухайте, ласка. Слухайте, позаду мене якісь хлопці-жовтяки. Я взагалі не хотів би тут обговорювати вибори. Ми зараз тут з іншого такі приводу якісь зібралися. Що там? Персональна записка? Давайте.
Мені сьогодні, ну не мені, господи, 61. З Івано-Франківська Микола. Йому сьогодні 61 рік. Привітайте Миколу. Так, сніг знову розпочався. Хто не бачив барикади, барикади в нас побудовані зі снігу. Тому, можливо, нам потрібно буде барикади трошки збільшувати, укріплювати. Ну і сніг нам потрібен. Сам Бог велів вам до Миколая тут добути. Не знаю, як далі, там інші свята підуть, інші імена. Але на Миколу давайте. Там у нас 21-го Анни. Так що... Так, тут пишуть про всякі, поставте, будь ласка, шановні, ми ж ту чи іншу пісню, ми ж не в цьому, як його, не в караоке і не на барі, розумієте? Тому давайте, в нас дуже інтелігентна і культурна велике українське повстання, повстання вільного духу. І тому ми з вами є культурними, ми входимо в ніч, а це значить, що ми стаємо більш пильними, ми дивимося, чи нема провокаторів, ми не вживаємо алкоголю, ми з вами рухаємося, перевдягаємо при потребі теплі шкарпетки, одним словом, все робимо для того, щоб бути здоровими, щоб бути сильними і щоб зберегти цю територію. Це не просто серце Києва. Це не просто серце України. Зараз це ще й територія свободи. Вільних людей. Людей, які не скорилися. Людей, які відбили нечисть. Людей, які йдуть вперто до своєї великої перемоги. Слава Україні! Котра година? Північ. 12-та? Дивіться, позаду мене хлопці, які називаються «От Вінта». Вони вжарять, коли почнеться нова доба. І це буде гарний заспів до того, що ми з вами не спимо. Правильно? Потім ще будуть коралі. Одним словом, вам не доведеться тут сумувати. Але коли у нас 0-0-0-0, у нас є велика традиція. Хто буде говорити? Де ми всі з вами урочисто, просвітлено, втомлено, але рішуче виконуємо державний гімн України. Є таке? Він справді щиро вам потрібен, правда ж? Він надихає нас на нашу боротьбу, нашого вільного духу. Тож, шановна громада, у нас біля мене, шановне духовництво наше, наші священники, наші отці з різних конфесій, церков, які також, отак ми їх потихеньку змістили аж до 12-ї, вони також з нами не сплять. І це також, знаєте, дуже важливо. Вони нас благословляють аж на перетині нової доби. Зранку всіх зустрічають, всіх, хто починає новий день. І це теж дуже є великим символом. Тож вони разом з нами виконують державний гімн, потім будуть нас благословляти на спокійну, пильну, мирну ніч. Ну що ж, Руслана поруч. Державний гімн України співають всі, виконують всі. Слава Україні! Ще не вмерла Україна, і слава, і воля, ще на протягу українці усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як росово сонці. Запануєм і ми
браття, у слові здохнуть. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ви браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Бачу, що зоряне небо в нас є велике, але дехто ще тримає вогники в кишені. Good evening, everyone. Hey everybody, welcome to our second broadcast from Spilnot TV. We are from the Euromaidan Journalist Collective, online at projectmaidan.com. And we're just going to go over what we saw today and give you a little bit of brief commentary in English. Yeah, as you see right now, it is snowing. The weather is really adorable over here. At least it's very cold. But anyway, we just had the national anthem. And as a symbol of Maidan, we can go each hour with the national anthem during the whole night. So we will start with some things which we experience as the Euromaidan Journalist Collective. The first of all, we went to another protest, which is held uphill on the Mariinsky Park in Kyiv, where protests who are supporting our government and our president, they are staying over there. And we will try to be maximum objective about it, which is going to be really hard, but we will try to do that and say about a few things we saw passing over there. You want to start? So we decided that for our project we would go talk with members of the anti-Maidan, the so-called anti-Maidan, which is supporting Ukrainian President Viktor Yanukovych in the park behind the Ukrainian Parliament building. And when we got there around 7 o'clock tonight, there were probably thousands of people being lined up for buses to be taken home. And every time we tried to interview one of them, for some reason they refused to speak with us. But there are some that did, some that thought they could spread their message with us. And mostly the message that we got was they're standing there because the Maidan here, according to the anti-Maidan, is not upstanding, not upholding the rule of law, not respecting the government. So they are there to sort of support the president and the parliament. We also, after entering the main barricaded area of the anti-Maidan, met this man who is from the main headquarters of the anti-Maidan, who volunteered to show us around. He volunteered so that we don't get lost, that he would follow us around the anti-Maidan, but recommended that we come back tomorrow because at 7 o'clock there had been left very few people. Most people had been loading into the buses. According to them, this was because they respect the laws of Ukraine, and according to them, they feel like they need to clear their protest grounds every night to be in accordance with Ukrainian law, not to be in the way of the government or the people. And so, oddly enough, every night they take down most of their equipment. Then we had some more interviews. We visited the inside of the kitchen. Okay, we also been to the kitchen where they proposed us to have dinner with some kind of cereal. Well, when we refused and came with the camera to the lady who was cooking, she said that she doesn't want to speak at all to us.
But then they showed us some toilets and the places they sleep and the main tent where the most job is doing the I know the bosses of this camp. They were over there and they were very friendly. They were really explaining us all the things, why they're staying there, what for, that they're not staying against people, they're staying against they're standing for the government. They're not standing against anybody, but they're standing for the government and sort of against disregarding the law. They feel that the occupation of the Euromaidan in the trade union building and in the Kyiv City Council is illegal. So, for example, they were protesting that occupation. But, of course, overall, their symbolism was very anti-Maidan. They had very large Partia Regionia flags. It was just very different in atmosphere. It was quiet. It was cold. It was lacking color. And we had an opportunity to meet some more people, some people who volunteered to speak with us, especially one, I believe he came from southeastern Ukraine, and he was speaking that this Maidan, the main Maidan, the pro-European Maidan, is being organized by the Ukrainian Catholic Church, and as you can see, there's a lot of prayer. Yesterday we had an opportunity to speak with the bishop of the Ukrainian Greek Catholic Church in Paris, and they are saying that basically Europe is anti-Christian and that the Maidan is being controlled by pro-Vatican, pro-West, pro-sin, basically. There's a very religious, heavy religious undertone. But an observation that we made also was that there is a much larger religious presence at this Maidan, and it seems to be a very broad difference in the Maidan is the religious undertones there, as opposed to the very public expression of religion here. Okay, and now now in chat we were asked to repeat the same in Ukrainian, which will be very, very hard for us because we didn't expect that kind of situation. But shortly, in three words, I will try to explain the same in Ukrainian. So, любі друзі, ми сьогодні мали таку можливість і нагоду відвідати той пропартійний за президентський майдан, який знаходиться в Маріїнському парку. І ми висловили свої спостереження, які ми там мали. І щоб коротко переповісти цю історію, ми коли туди прийшли, то була дуже велика кількість людей, які стояли в ряд, і вони чекали. Ми не знаємо, на що вони чекали, бо дуже багато з них не хотіли з нами спілкуватись, дуже боялись. Але деякі були досить відкриті на інтерв'ю, і вони казали, що вони тут стоять, тому що вони вважають, що дії, все, що відбувається на цьому Майдані, є незаконним. І вони стоять за те, щоб закон повернувся до нашої держави, і стоять вони за нашого президента, який все-таки є легітимним, і за яким мусить йти держава. Тоді ми були в їхньому таборі, і в їхньому таборі були кілька людей, які сказали, що вони нам проведуть екскурсію, щоб ми не заблукали. Вони нам показали кухню, показали нам свій штаб, показали нам туалет, якісь місця, але порадили, щоб ми прийшли зранку, оскільки зараз більша кількість людей вже роз'їжджалися додому. Бо на ніч, оскільки вони поважають український закон, це є власне вираження поваги до українського закону. Вони організовують ночівлю для людей чи то в автобусах, чи вони їх просто вивозять за межі табору. Хостять їх в інших людей. Okay, so we will switch to English again because of mainly our stream is for foreigners who are following the situation in Ukraine right now. And I can keep on going. And when we returned back to this Maidan, we actually saw a very funny situation about the barricades, because each, I don't know, maybe hour, maybe a bit more, there are people on the barricades who are training against the attack of police. So they have a kind, I don't know really how to explain things we saw, but they were very interesting interview we got. Because I saw one guy that was really, really looking so similar to the another one we saw yesterday who was wearing the army costume, who was actually in the police. So we came towards him asking, hey, are you working for the police as well as helping over here on the Maidan? He said, no, me not, but I know people who are.
And we were really surprised with that, that some of police are supporting the Maidan, and after they finish their police job, they come here to support, maybe train and help with protecting of the Maidan area. Do you have to add something? Just a couple additions to the security around the Maidan. They have very much formalized the security around the Maidan. For example, when you enter the Kyiv City Council building, as of today, they are very strictly checking photo IDs. They're patting down everybody. They're afraid of some sort of inside infiltration. But overall, the system of protection here, the volunteer police on the Maidan, has become very efficient in the last day or so. Apart from that, it's just another day on the Maidan. It was a very large protest this morning, but tonight, it being a work night, there are a fair few less people here. But we would like to introduce you to some of our friends who have joined us from the United States. They have flown in. Here I have Larissa Sishka, who just joined us from Washington today. Larissa, how's your flight? My flight, it was fine. It was long, delayed, lost my luggage, so I'm not dressed properly as I should be. But hopefully it'll be coming in tomorrow. Hopefully I'll be ready to go and face the snow a little bit better. And what were your first impressions of the Maidan when you came here? It was a lot more peaceful and a lot more of a positive attitude than I had been expecting, you know, hearing just the worst of what happened a few nights ago with some serious injuries. But really, the more smiling faces than I ever expected. Lots of laughing, lots of dancing, lots of music everywhere. And it's just a really positive attitude. Very happy. I'm very surprised by it. It's great. Is there anything in specific that you were maybe worried about? Is there any rumors that you may have heard before coming here that you were concerned or may have prepared for?